А я двоюрідна сестра, живе в Швейцарії, і в неї, я там був в неї така школа просто. Все, коли на канікулах, там батут є, там хот-доги, суші їм дають в школьній столові, там здоровий стадіон, але її, вона там дружить там, дуже умними дітами, там немає якогось там ідіотизму, але і краще ще вчитись. Їй все одно краще жити на своїй рідній землі та спілкуватися зі своїми рідними подружками. Ти не залишився в Швейцарії? Мені якось, не дуже там. Поїхати трошки відпочити можна. Жити так, але тут мені дуже зручно. Я тут усіх вже знаю. Тут я вже знаю всю географію міста.